Час новин на ЮАВолиню. В студії Наталія Морозюк. Сьогодні у випуску говоримо про те, що висока напруга завдала збитків жителям району Вересневе у Луцьку. У Камінь-Каширському районі другу добу гасять торфовище. Стартував міжнародний конкурс піаністів «Шопенівська весна». Висока напруга завдала збитків жителям району Вересневе в Луцьку. Учора ввечері там зіпсувався трансформатор і виник перепад температури. Майже в 200 помешкань згоріли електроприлади. З вечора люди сиділи без електрики. Кілька годин тому о 16:30 її повернули, розповіла речниця Волиньобленерго Інна Ройко. Скільки домівок наразі залишається без електропостачання через ушкодження електропроводки, вона сказати не може. Хто відшкодує збитки людям та як правильно діяти в таких ситуаціях, розповість Тетяна Біскуп. Лучанин Олександр Жолоб розповідає, орієнтовно в 10 вечора у будинку задиміли усі електроприлади, розплавились розетки, потекла рідина з лічильника електроенергії. Щотчик був висить, я вчора навіть зняв защиту, бо защита почала плавитись, і воно щотчик накапало наверх. Та жижа смерділа. Викрутив фазу і пішов виключати зразу в бойлера. То в бойлер так прикипів вилка до розетки, що ну, силою виривав. Стовп диму стояв. Дим, і ми зразу почали витягувати його з розетки. Василь Поримчук, що мешкає у будинку навпроти, розповідає, іскрили дроти на електроопорах по вулиці Куделі. Воно на цьому востолбі горіло. А що воно там горіло, бо що ж, я ж не електрик, не знаю. На цьому стабілізаторі 330 вольт. То бисненько, але виключив пробки. Побивав і все, вийшов тут, вже сусіди бігають, говорять, що так і так, то побігло на сусідній вулиці, там якраз міліція там приїхала, то ще. Виходили до тої міліції? Да, писали заяву. Мікроволновка, холодильник з морозильною камерою. А це основне, побутова техніка. Вода, не знаю, чи буде працювати насос. Було якраз 10-та година вечора, жінка дивилася собі на кухні телевізор, готувала їсти. І в одночасі воно все як шандарахнуло. І все. Повалив дим. Тут дихати не було чим в кімнаті. Від учора жителі вулиць Довженка, Куделі та Польової мікрорайону Вересневе без електрики. Люди зібралися поблизу трансформатора. Тут від ранку працюють представники Луцької філії ПрАТ «Волиньобленерго». Керівник філії Роман Рожило розповів, учора близько 22 години на одному з трансформаторів замість 220 вольт напруга піднялась до 320. Внаслідок чого в помешканнях згоріли усі електроприлади, які були ввімкнені у розетки. В результаті пошкодження трансформатора в мережу 0,4 кВт пішла висока напруга, ну, порядка 300, замість 220, 300 з лишнім вольт. І чого пошкодився трансформатор, без його вскриття ніхто не може сказати. Його знімуть, візьмуть на лабораторію, відкриють, будуть дивитися. Непридатний для експлуатації, а сюди привозиться зараз. Вже їде машина, їде кран, зараз вони приїдуть по всім правилам, поставлять заземлення і замінять цей трансформатор. Мешканці трьох вулиць учора викликали поліцію та написали заяви. Сьогодні збирають документи на електроприлади, розповів лучанин Олександр Жолоб. Керівник Луцької філії ПрАТ «Волиньобленерго» Роман Рожило розповів, після заміни пошкодженого трансформатора спеціальна бригада філії ходитиме по оселях і збиратиме пошкоджену техніку на ремонт. За коментарем, як чинити у такій ситуації, Суспільне звернулося до адвоката Юрія Тертичного. Треба для того, щоб було відшкодування шкоди, максимально зібрати пакет документів за участю представника обов'язково обленерго, власника чи наймача будинку чи будь-кого з членів сім'ї, а також двох сусідів, засвідчити письмово акто, що сталося в конкретній квартирі. Тому що в подальшому мешканці будинків зможуть звернутися спочатку з претензіями до Волиньобленерго про відшкодування добровільно збитків, які були завдані. А в подальшому в судовому порядку. І обов'язково в даних актах зазначати, що причиною стало перебільшення напруги. Наша редакція стежитиме за тим, чи вдасться лучанам відшкодувати збитки. Про це ми розповімо у наступних випусках новин. У Ковалі під час пожежі загинуло подружжя пенсіонерів. Причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Таку попередню версію виникнення пожежі озвучив речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Володимир Нестеров. Суспільному він розповів, виклик про пожежу у дерев'яному будинку, у якому мешкало літнє подружжя, надійшов близько 4 ранку. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив дерев'яну веранду –
сягнув даху, перекриття і поширився на житлові кімнати. Коли пожежники у спеціальному обладнанні потрапили до будівлі, то в одній з кімнат знайшли тіла чоловіка, якому було 91 рік, та 87-річної жінки. Пожежу ліквідували менш як за годину. Другу добу в Камінь-Каширському районі гасять торфовище. Зі слів речника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Володимира Нестерова, пожежу, яка виникла 2 травня поблизу села Видерта і охопила площу 0,7 гектара, наразі локалізували. Гасити торфовище рятувальникам допомагають місцеві жителі. Причину загорання наразі з'ясовують. На місці події працює 3 одиниці техніки, це один пожежний автомобіль та 2 мотопомпи, допомагає місцеве населення. Ось. Ну, але складність пожежі полягає в тому, що торф залягає досить глибоко і доводиться заливати, буквально створюючи невеличкі ставочки, можна так сказати, на місці горіння торф'янику. І там не було дощу, тому пожежа складна для ліквідації, але вже більше половини її першопочаткової площі ліквідовано, ось, і роботи продовжуються. Це досить віддалена територія від населених пунктів, від житлових будинків, тому на даний момент розглядається, що це поки що необережне поводження з вогнем. Але здійснюється пошук можливих осіб, які можуть бути причепними до цих випадків. Зі слів Володимира Нестерова, з початку року на Волині було 10 випадків загорання торфовищ. Загальна площа цих пожеж – близько 10 гектарів. Усіх їх ліквідували впродовж декількох днів. Найчастіше торфовища загораються через спалювання поблизу сухої трави чи необережного поводження з вогнем, особливо у спекотний бездощовий період, каже речник рятувальників. Продовжуємо випуск. Сьогодні у Луцьку на вулиці Індустріальній 6 обірвався ліфт. Внаслідок падіння ліфта травмувалася жінка. Про це Суспільному розповів завідувач обласного центру екстреної допомоги Андрій Абрамов. Там дівчина 21 рік, перелом шийки стегна. На місце події виїхали рятувальники. Їх допомога не знадобилася, розповів Суспільному речник відомства Володимир Нестеров. До нас надійшло повідомлення від медиків карети швидкої допомоги, які виїхали першими на місце події на вулицю Індустріальну 6. І нам надійшла інформація від них про те, що в цьому будинку обірвався ліфт. Вже одразу була направлена спеціальна машина аварійно-рятувального відділення, частини аварійно-рятувального загону, котрі виїхали за цим повідомленням, але були повернуті з маршруту слідування назад в розташування частини, так як знову ж від медиків не дійшло повідомлення, що в принципі допомоги нашої і залучення наших служб не потрібно. Детальніше про те, що трапилося в будинку на вулиці Індустріальній з ліфтом, ми вам розкажемо у наступних випусках новин. Нові подробиці смерті 24-річного Миколи Кривчука із села Губин-1 Горохівського району дізналися кореспонденти Суспільного сьогодні. Його мати Зоя Кривчук розповіла, що син заступився за товариша і його побили у клубі. Нагадаємо, це сталося у ніч на понеділок 29 квітня. Докладніше – Павло Мельничук. Ввечері на перший день Великодня Микола не хотів іти до сільського клубу, розповідає мати загиблого Зоя Кривчук. Наполягли друзі, він погодився. Там виникла суперечка з парубками із Сенковичівки, каже жінка. Говорить, що його він заступився за одного хлопця. Та й получив сам взяв. Валентина Бурок, яка живе напроти клубу, розповідає, що все сталося близько 3-ї ночі. Завжди встаю в клубі, як тут. Виходжу, чи вікно собі вчиню. Ще часом обізвуюся, там, що ви робите, що ви того. А то не встала. Не знаю чого. Не можу собі того, знаєте, простити. Миколі Кривчуку після сутички біля сільського клубу стало зле. З дискотеки його додому привіз брат, розповідає мати загиблого. Бо дуже плакав, знаєте, як то болить, що дуже за голову боліла голова і дуже стогнав. Дуже. Що вухом кров аж пішла, носом в нього так кров пішла. Ми бачили таке все лице ціле, знаєте, ми нічого не подумали, що щось міг черепа розбити взаді. Черепа тут розбив взаді, і тут отрішня була, і крововилив пішов в мозок йому.
в легенях рідина набралася і все, і не спасли. На ранок викликали швидку. Лікарі констатували смерть. Ми проводили реанімаційні заходи, але, на жаль, безуспішні. При огляді там було кров з вуха, значить, що свідчить за те, що якась була серйозна травма з пошкодженням кісток черепа, можливо, перелом основи черепа або скроневої кістки. Хлопцеві було 24 роки. Він жив у Луцьку, невдовзі хотів одружитися. Зі слів матері Зої Кривчук, були свідки, які бачили, хто наніс синові смертельні травми. Всі боять. Ми знаємо, навіть самі ми знаємо, хто. І цілий горохів годе, хто то такий. Він сам за Сенківичівки. А хто це? Як його звати? Знаєте? Артур звати його. Кримонтович чи якось так. Чоловік, на якого вказують батьки, ситуацію прокоментував так. А у вас якийсь конфлікт був з тим? Не було в мене конфлікту з ним. Я просто привіз там знайомі, мене попросили їх підвезти в сусіднє село до клубу. Не зацеплявся з ним в клубі ніяк. Я його не знаю і не бачив, чого мені з ним зацеплятися. А хто його міг побити? От чому на вас кажуть? Я хіба найближче був до нього. Якщо ви були найближче, то його хтось, значить, ви бачили, хто його міг бити? Та не бив його ніхто. Не бив його ніхто. Я не бачив його, хто бив. Речник поліції області Віктор Гомоль так прокоментував цю подію. Попередньо не встановлено, що молодий чоловік мав якусь конфліктну ситуацію чи був учасником якоїсь бійки. Немає підстав вважати, що він брав участь у якійсь бійці. З метою остаточного встановлення причин та часу смерті тіла направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї трагедії. Поліція ж повинна шукати. Якщо говорять, що побили його, то ж це ж не з пальця виду, мама не висадила. Тож є свідки, тільки всі бояться, бо він же ж дійсності як-то. Вже шостий його потерпіли від нього, від його рук, то кожен боїться. Ми так думаємо, що поліція його прикриває. Построїли хату для себе. Для синів, двохетажну хату, щоб, якщо, щоб дві сім'ї могли жити. Продовжуємо випуск. Каштани по вулиці Стрілецькій у Луцьку зрізали законно, розповів начальник відділу екології Луцької міської ради. Нагадаємо, напередодні комунальники зрізали 5 дерев на одній із центральних вулиць міста. За словами Анатолія Гламазди, дозвіл на це видала постійна комісія міськради на основі проєкту будівництва магазину промислових товарів. Є план благоустрою, погоджений всіма службами, департамент житлово-комунального господарства, поліцією, бо там заїзд і все. Всі документи готові. Тоді вони звернулися на постійно діючу комісію, щоб дати дозвіл на знесення. Тобто члени комісії виїхали, обстежили. Згідно документації під виділення підпадає 5 дерев каштана. Ми нарахували відновлену вартість, це 17 тисяч 88 гривень, і погодили їм знесення. Рішення, як вже розглядали ці документи, документи всі були готові. Тобто вже рішення комісії дозволити чи не дозволити, чи якось обійти ті дерева, залишити, ми вже не маємо повноважень того. Документація є, згідно проєктної документації вони попадають під знесення, ми от тільки обстежили і нарахували відновлену вартість, щоб вони сплатили. За словами Анатолія Гламазди, усі вимоги законодавства щодо знесення зелених насаджень дотримані. Замовники будівництва торік у грудні сплатили відновну вартість 5 дерев. Згідно проєкту, на місці, де росли каштани, нині облаштують паркувальні місця для авто. І ще у випуску про таке. У Луцькій музичній школі номер 1 імені Фредерика Шопена розпочався міжнародний конкурс піаністів «Шопенівська весна». У конкурсі беруть участь 89 піаністів з України, Польщі та Білорусі. На відкритті побувала Оксана Кот.
Для Павла Янушевського із Чернівців це перший конкурс за межами рідного міста. Налаштований оптимістично, розповідає хлопець. Це для мене такий перший досвід, і я не знаю, що в мене з цього вийде, але я зроблю все можливе, щоб взяти гран-прі. Десь 12 років я втягнутий в музику, і я цим займаюся, ну, не тільки в професійному плані, але й для особистого розвитку. Людмила Бакай та Ганна Соботяк на конкурс приїхали з Коломиї. Дівчата розповідають, готували конкурсну програму упродовж року. Коли я граю на фортепіано, я відчуваю саме той настрій, який є у всіх творах. І мені це подобається. Ми готувалися, хотіли, щоб все виходило якнайкраще, і я думаю, що це в нас вийде. Але краще не сподіватися на перемогу, щоб потім, якщо не виграєш, не бути розчарованим. Бо це достатньо важкий конкурс, дуже важко буде перемогти. І тільки важливо те, що ти вже досяг такого рівня, що ти приїхав на цей конкурс. За лаштунками до виступу готується Макар Войнаровський. На відкритті конкурсу школяр грає із симфонічним оркестром музичної школи. Розповідає, в майбутньому планує стати відомим піаністом. Дуже люблю грати на фортепіано, дуже люблю грати з оркестром. У мене воно сидить тут, можна сказати, в душі. Я хочу стати джазовим піаністом. Мені це дуже подобається. В ютубі побачив, як грають професіонали, мені захотілося спробувати. І зараз це, можна сказати, моя основна справа. Харизма та професіоналізм. За такими критеріями оцінюватиме конкурсантів професор Київської національної музичної академії імені Петра Чайковського Юрій Кот. Інколи людина тільки з'являється, виходить із-за куліси, і вже ти на неї звертаєш увагу, і весь зал вже щось відчуває. У музичних школах, справді, не всі діти, які ходять на заняття музикою, планують зараз продовжувати цю справу, продовжувати заняття музикою. В разі, якщо дитина перемагає на конкурсі, це для неї величезний стимул, безумовно, це їй подобається, і вона розуміє, що є цьому вдячність і якась віддача з боку слухачів, з боку журі і так далі. Але для цього треба, безумовно, дуже-дуже сильно працювати, не жаліючи себе. Метою конкурсу є не лише виявлення та підтримка талановитих піаністів, а й обмін педагогічним досвідом в методиці викладання гри на фортепіано, розповіла організаторка конкурсу Ольга Чуріна. Запланований навчальний семінар для викладачів мистецьких шкіл, по закінченню якого вони отримують сертифікати про підвищення кваліфікації. Цьогоріч ми розширили межі конкурсу. Конкурс проводиться тепер до 19 років включно, можуть участвувати в ньому і коледжі, і музичні училища. Ми підготували дуже гарні подарунки. Конкурсні прослуховування розпочнуться завтра о 9 годині. 5 травня – гала-концерт та нагородження переможців. Новини на цьому завершуємо. Дякуємо усім за увагу. На все добре.